це офіс трансформації і ваш улюблений Максим Бахматов. Я нагадую вам, в чому цей проект. Я безкоштовно допомагаю розвивати бізнес, і в режимі реального часу ви дивитесь, як він зростає, розвивається або закривається, якщо це необхідно. Я роблю це безкоштовно, а ви підтримуєте нас на Патреоні, тим самим підтримуєте розвиток офісу трансформації та загалом розвиток міст, інновацій та розвиток ефективності в нашій державі. Сьогодні в нашому проєкті два бізнеси дуже цікавих. Перший бізнес називається Gate Agency. Gate Agency – це фото-відео-продакшн-студія во главі з легендарним Григорієм Вєбріком. Це дуже крутий фотограф. Оберт приблизно 7 мільйонів, рік заснування 16-й рік, кількість співробітників десь 15-17. Крутий кейс, цікава історія. Другий кейс – це ТОВ «Води Полісся», торгова марка «Причиста». Оберт 10 мільйонів, не напевно. 10 мільйонів приблизно, рік заснування 2011, кількість співробітників 12. Будемо проговорювати з цими проектами, що їм заважає розвиватися, чим би вони хотіли зайнятися в майбутньому і загалом яка ключова проблематика. Якщо зараз що радити з урахуванням ситуації? Гріша! Да, привіт! Ну, я рад тебе бачити. Наконец-то ты дошел формально. Мы с тобой обсуждали это сколько, года три назад? Ну, было, да, такое. Да. Расскажи, как ты докатился до этой жизни? Что тебе надо вообще для счастья? А, для счастья или для компании? Ну, для счастья, для компании, как-то все вместе. А, для счастья в компании я же вообще никогда не учился ни на какие управленцев, MBA не заканчивал, и мы как-то росли и росли, и как-то оно все само выросло. И в какой-то момент у нас... 7 миллионов оборот? Да, может и больше, ну точно больше, наверное. Mm-hmm. Ну, точнее так, когда мы закрывали год, у нас точно было 7 миллионов, и еще какая-то мелочь там точно еще была. Mm-hmm. Вот. Это, ну, у нас просто мы до карантина мы думали, что мы только фотоагентство и чуть-чуть продавали видео. Когда начался локдаун, мы очень много стали снимать видео, и фото у нас стало постольку, ну, уменьшилось очень сильно. И в какой-то момент у нас стал вопрос, а кто мы вообще есть как агентство, да, мы фото, мы видео, мы там снимаем директоров или мы снимаем индустриальные штуки. Мы в 2 года готовились к тому, чтобы запустить большой проект «Индустриальная Украина». Мы хотим показывать очень много, ну, индустриальных красот, которые у нас есть, заводы-пароходы. Я видел, красиво очень, да. Да, вот мы как раз сегодня, сейчас первый пилот мы снимаем в Хмельницкой области на карьере. Я сижу, вон там вот мои операторы только что в дробилку уронили GoPro новое, прям туда ушло. Вот. Классно. На кузове, кузов поднялся и в дробилку улетело. Вот. А сняли, как она падает, что-то сама она записала? Я вот вижу, что она упала. Смогли ли они ее достать из дробилки? Вот у меня вопрос. Так ты отправь какого-то начинающего оператора, заодно проверишь, насколько он ловкий, и все, ты поймешь, дробилка, оператор. Ну, вот об этом мы узнаем, да. Да, вы снимаете видео, вы снимаете корпоративные заказы такие. А как ты думаешь, где же ваш ключевой смысл жизни и деньги? Ну, смотри, деньги-то у нас есть. Вот сейчас мы, допустим, ведем, снимаем правление «Нафтогаза», да, там корпоративная съемка стоит что-то 600 с чем-то там тысяч денег. Там, конечно, много часов аккаунтинга, ретушь, еще что-то. Стоит это реально там, ну, немало. Не скажу, что мы дорогие, если взять нашу почасовку, мы... Ну, хороший среднячок, может, там чуть выше. Просто из-за того, что мы агентство, у меня там есть ребята, которые, ну, там, Лена, ну, короче, те, кто могут вести сложные корпоративные переписки, переговоры, там еще что-то. Но чувствую, что мы просто, ну, как бы, мало таких штук мы можем за раз пока вывести, да. Я вот вижу, что мы взяли за индустриальную Украину. Для того, чтобы ее снять, мне нужна большая команда, потому что одновременно должно быть несколько съемочных групп. А у меня сейчас есть только одна команда. Я вообще не понимаю, как расти так, чтобы, во-первых,
Я не умею считать большие деньги в плане там индустриальной Украины. Я не знаю, как просчитать этот проект и где набраться смелости взять столько денег с большого количества людей. Я не понимаю, как мне управлять большим, и нужно ли мне вообще в принципе такое большое стадо людей, чтобы зарабатывать больше. Потому что мое мнение до этого было, что лучше быть там дорогим профессионалом и делать что-то более эксклюзивное, чем быть там масс-маркетом, агентством, которое работает на больших оборотах. А расскажи мне, кто в твоем образе, типа, вот твой идеал? Вепри хочет быть как? Ты знаешь, мне нравится, есть в Америке хороший фотограф Платон, вот мне нравится то, что к нему ходят, ну, то есть, это тот человек, к которому за его видением приходят сильные мира сего, значимые мира сего. То есть ты хочешь, чтобы тебя выбирали за твой субъективный взгляд, правильно? Да, и меня, и агентство. Не-не-не, тут очень важно, ты же понимаешь. Нет, меня отдельно. Ну, то есть я в какой-то момент понял, что мне уже вполне хочется, чтобы выбирали, вот шли, чтобы не спрашивая. Вот, потому что, смотри, сейчас... бизнес, субъективное видение Веприка и бизнес-агентство как таковое – это разные направления вообще абсолютно. Потому что субъективно может выдавать только конкретное лицо. Не может агентство выдавать субъективизм. Да, оно может под твоим руководством его шлифовать, как-то там делать, но по факту субъективизм – это только одно лицо. Это первое. Второе, вы же как пекари, как столяры. Вы пока работаете, у вас есть деньги. Вы не работаете, денег нет. Я правильно понимаю? Смотри, я для себя, да, ты правильно понимаешь, в рамках всего вот этого нашего труда, там чуть больше полугода назад мы начали пилить там два сервиса внутреннего, понимаешь? Один сервис, я точно знаю, что у больших корпорантов есть большая проблема с хранением, передачей, поиском контента внутри своего себя. Условный завод Ковальска каждый божий день снимает контент, вот, этот контент потом где-то хранится, не дай бог менеджер ушел, поменялся, или еще что-то, никто не может найти нужную съемку. То есть мы делаем сейчас, там уже достаточно долго нам пилят его, но пилят фотосток корпоративный, то есть мы берем у клиента фотографии, сортируем, архивируем, короче, заполняем всех теги и тому подобное, так, чтобы корпорант мог внутри себя найти фотографии и поделиться там со своими SMM-агентствами, диджитал-агентствами и тому подобное. То есть я там поговорил, проинтуировал нескольких своих крупных корпорантов, у них есть действительно большая проблема с хранением и поиском контента. Плюс мы параллельно после этой штуки, на базе этого же самого ресурса, который нам допиливают, я очень хочу создать для этот ресурс по поиску пространств. Ну, короче, когда тебе нужно найти фотостудию с нужным запросом, там, белый фон, и на сегодня или там на пятницу в 14 или в 16, это нифига себе проблема, потому что, ну, блин, все фотосайты, ну, сайты этих фотостудий, они корявые, им надо всегда звонить, они не всегда отвечают и тому подобное. У меня есть гипотеза, ну, если с первым, со стоком для корпорантов у меня там более-менее уже вырисовалось, как это все делать, я просто считаю деньги, как это сделать уже, мы просто ждем ресурс, то со вторым там есть небольшой вопрос. То есть мы понимаем, что работая как агентство, которое создает контент, мы можем еще оказывать клиенту дополнительные сервисы, как там хранение этого всего, архивацию, ну, его поиск и тому подобное. То есть не просто создавать его, а еще и обслуживать его дальше. Хорошо, давай мы тогда так поступим. Ну, для начала надо будет, чтобы мы четко поняли, что ж ты хочешь, а потом я тебе помогу это достигнуть, как смогу, по максимуму, с учетом там ограничения функционала под названием фотоагентство. А вот если мы начнем расширять функционал, да, тогда шансы резко увеличиваются. И мы превращаемся во что-то большее, вот превратиться в что-то большее, да. Смотри, у меня большой запрос понять, кем мы на самом деле стали после того, как мы перестали быть только фотоагентством, когда у нас появилось видео, и когда во мне есть большое желание создать огромный информационный портал
виде индустриальной Украины, когда сейчас медленно и уверенно подходят к финалу создания фотостока корпоративного B2B. То есть я не могу назвать себя фотоагентством, но я не понял, кем во всем этом, как мы, кто мы будем, когда... А сколько у тебя людей сейчас работает full-time? Еще раз. Сколько у тебя full-time работает людей? Как считать? У меня ставки, которым я плачу, у меня всего 4 ставки. А 16 человек — это те, которые стабильно работают с нами, которые вот все время с нами. То есть мы и с ними тренинги проводим, и на корпоративы ездим, и с психологами там сидим, и тому подобное. Хорошо. Давай тогда смотри, мы сейчас до конца недели разбираемся, что и как. Оксана к тебе вернется, и мы предложим конструкцию определенную, хорошо? Хорошо, вообще не вопрос. Решили. Ну, как бы Вепрек, один из найкращих фотографів України. Таких із активних, молодих, динамічних. Все життя знімав фото. Круті портрети там різні, да? Там. От як Esquire, наприклад, от такого, в такому стилі. А зараз почав стрімко розвиватися, стрімко спілкується з різними великими корпораціями, хочу зростати, не хочу бути просто фотографом, ні, хочу залишатися суб'єктивним фотографом, да, щоб до нього ходили, типу, щоб відчувати себе творчою людиною. Хочу будувати конструкцію корпоративну, це чудова конструкція. Класно, що він це розуміє, є відчуття, що ми зможемо йому допомогти з цим, накрутити йому хвіст. Так, да, давайте ми поставимо 5 зірочок. Цікаво попрацювати з ним. Вітання, Михайло. Доброго дня. Мене звати Максим. Вас звати Михайло. Ви власник, так? Власник і засновник. Чудово. А де ми могли з вами спілкуватись, не пам'ятаєте? Так, да, пам'ятаю, громадський бюджет міста Києва. І що там? А я був головуючим громадського бюджету. Два скликання. Третє, четверте скликання. Ми тоді у вас зустрічалися в офісі трансформації по питанням реалізації пішоходу на університеті метро. А, я ще орав на чиновників, да, якісь, по-моєму? Так, да, так, да, так. Да. Я ще був радником. Тоді ми спілкувалися, ми тоді групою приходили, спілкувалися з вами. Так, все чудово. Так, Михайло, а у вас оберт 10 мільйонів, так, в Києві? Так, орієнтовно, так. Да. Зараз в зв'язку з тим, що трошечки був поглинутий в громадську діяльність, то фінансову частину я не вів, а коли добрався до фінансових частин, казав, давайте знову поновлюємо цю інформацію, зараз це відновлюємо. І саме головне, що ми вивели, це поки що обороти. І далі все до кінця хочемо відцифрувати всі дані, що в нас є. Бо в нас дані щодо маркетингу і клієнтської бази у нас відцифровані, а саме фінансова частина, вона в нас трошечки поки що на плаві, бо 1С потрібно з'єднати з нашою CRM-системою, це трошки складно. Тому зараз ми над цим працюємо. Чудово. А скажіть мені, чим я можу вам допомогти? Як ви думаєте? Дивіться, єдина проблематика, яка зараз у нас є, те, що ми вперлися в стелю, в розвитку. Чому? Тому що коли ми починали в 2011 році, великої конкуренції як такої не було. Ну, вона була присутня, але в нас ріст був дуже, дуже досить великий. Тобто у нас клієнтська база в місяць збільшувалась там до 500-600 клієнтів. Тобто ми росли одночасно. Зараз, на даний момент, у нас клієнтська база вперлася, ми стоїмо на позиції орієнтовно десь близько 7-8 тисяч клієнтів. Ця цифра плаває. Чому вона плаває? Тому що в зв'язку з тим, що ринок став дуже перенасичений різними водами, і стало дуже важко виділятися. Тут треба саме ваше бачення як людини, яка побудувала, відкривала, як для мене, тобто ви починали з... комедійного, тобто характеру, тобто як акторського, як ведення груп різного характеру, закінчуючи радником, тобто політичним, у вас є бачення того, як можна креативно спрацювати і креативно залучити, можливо, громадськість, тому подібне. Ну, це для мене бачення, це важко розкрити. З першого боку, і з другого боку, це те, що є велика кількість контактних зв'язків, тобто навіть з мого боку, бо з 17-го року, маючи можливість побувати в різних кабінетах, поспілкуватися з різними людьми, правильно побудувати комунікацію.
Тобто, знову ж, це в плані того, що зараз я над цим особисто працюю, як це зробити, але оце досить складно дається. Чому? Тому що в кінцевому результаті ти хочеш людям розповісти, чим ти краще, чим твій продукт краще, але люди цього не розуміють. Ну, якщо коротко про свій продукт, то я можу навіть відеоролик включити, у нас є анімаційний, він на 2 хвилини, ви якщо глянете, ви зрозумієте, про що ми і як ми, якщо є така можливість. Ні, розповідайте. Про нас. Наша вода, наш продукт, це продукт, від який достався по сімейній лінії від діда-прадіда, мій ще прадід в своєму 1970 році задумався про питання водозабезпечення своєї сім'ї, тобто коли вони жили на селі, і пробурив просто звичайну свердловину, скважину ще ручним методом. В 92-му році, коли я з'явився на світ, мої батьки подумали про воду, бо в мене було хронічне захворювання з нирками і потрібно так само було джерело води. Вони перевірили цю воду, їм сказали, що хлопці, ваша вода – це саме найкраща вода, яку ми перевіряли. Це інститут, Одеський інститут реабілітації та курортології, це той інститут, який дає заключення державного стандарту, Держсанпін, який дає норматив. Вони навіть порівнювали нашу воду з Моршинською, з європейськими зразками, вони казали, що аналогів як такої, тобто ви стоїте на сходинку по якості краще, чим Моршинська. І в 2011 році, коли вже я дійшов до того плану, коли можу починати розвиватися, тобто отримав освіту, я задумався в тому, що можливо це буде шлях той, який потрібно робити. І ми тоді так зробили, що вклалися першими своїми грошима, почали зі першої 10 тисяч доларів, коли купили авто і побудували маленьку кімнату для розливу води. Ну і протягом 5 років ми вже побудували безпосередньо цех по розливу води, маємо свій автопарк з 5 машин, які займаються доставкою, маємо дистриб'юцію в Житомирі, безпосередньо самі закриваємо місто Київ, розвиваємо зараз партнерські відносини, я писав, з Дніпром. Це якби наш ключовий партнер. Чому? Тому що за якість води ми однакові, і ми знаємо, як поєднати між собою, тобто ми можемо під різними брендами розливатися або поєднувати на одного. І з 18-го року я почав досліджувати ринок України, об'їздив майже всю Україну, відвідав багато заводів по розливу води, це починаючи в Івано-Франківську область, Ужгородську, Закарпатську, Харків я об'їздив. То дивилися підприємство, чому? Бо в мене був партнер, яким ми готували так звану бізнес-модель. Ми створили, і зараз залишається у нас підприємство, називається Світовий банк води. Що ми хотіли ним зробити? Ми хотіли в наш пакет ввести компанії і вийти на ринок, це більше ринок Саудівської Аравії, бо там є великий потенціал із саме з маржинальністю. Тобто у нас наш продукт тут недооцінений, а там продукт коштує досить дорого, і можна на цьому заробити. І трапилось так, що рік 9 місяців тому назад партнер відвалився по своїм особистим причинам, і проект завмер, і якби ось так воно залишилося. Тому навіть з точки зору, от я навіть сьогодні там читав, що Василь Хмельницький там підписали до самого договір з катарцями. Ну чудово, круто, можливо, щось десь буде. Ну це якби це більш глобальний стрибок. Зараз щодо Києва, це у нас є програма. Програма в мене розписана щодо побудови водозабезпечення навчальних закладів. Тобто у нас була, в мене закладалася, у партнер закладалася така програма, це встановлення вендінгових автоматів для того, щоб вони порційно видавали воду. Тобто у нас в місті Києві, навіть з точки зору туристичного міста, в центрі міста, купити воду – це зайти в якийсь ларьок, не зрозуміло, що купити, і ти не відчуєш той аромат міста Києва, який був там, наприклад, в 70-ті чи 80-ті, коли стояли автомати з газ-водою. Коли приходили, брали склянку, нажимали кнопочки з сиропом і все це робили. Оце зараз стратегічне бачення того, як це можна реалізувати, і воно все це працює, але тут зараз буде лише питання в тому, як ми будемо діяти з місцями встановлення, бо спілкуючись і переглядаючи карти щодо майнового всякого участі, це досить складно, і математика більше структурності до КМДА буде, тобто це якби інше питання. Тобто тут розвиток є, і знову ж, то, що я говорив, що розвиток – це використання тих комунікацій, які є, тобто, можливо, стратегічно поспілкувавшись з вами, ви підскажете, як правильно це зробити. Тобто, ось так. Тобто, як фінансова частина, ми для себе бачимо партнера, будь ласка, ми відкриті, бо є куди розвиватися і рости. Чому? Тому що ми зараз зробили
пробні зразки, тобто ми що ми робимо? Ми не базуємось на того, щоб розливати себе в малу пляшку, тобто так як там Моршинська, Бонако чи інші води. Ми це для себе ми не бачимо, для себе ми бачимо ринок, це настав хтось такого, у мене як зразок є, це приват лейбл, тобто приватна упаковка в офіс великим компаніям, будь ласка, як презентація, ми працювали з Айцерингом, їм це сподобалось, коли приїжджали партнери з Європи, там Америки, вони казали, вау, круто, дайте нам, ми хочемо собі таке. Тобто це ніша, яка дійсно ще не закрита, це приват лейбл пляшка з унікальним дизайном, і ось тут ми готові бачити для себе інвестора-партнера. Бо тут робота з продуктом, з креативом, і одночасно це для старту досить такий важкий фінансовий продукт, бо там треба для того, щоб стартнути, там вкладати потрібні певні кошти в обладнання або працювати з аутсорсом, але з якісними компаніями. Вони є, але вони поки що так думають, їм завжди, вони кажуть, давай об'єми. А об'єми брати – це досить складно для таких компаній. Ну, як такого плану. Є, це так само розмалювати можна. В нас воно дається клієнтам, але клієнти поки що з фінансовим становищем в Україні, вони якось так на це дивляться поки що не дуже. Михайло, а у вас свердловина власності? Так, звичайно. А де вона знаходиться? Житомирська область, Радомишльський район, село Товста. Від Радомиша 15 кілометрів. У вас одна свердловина, так? Да? Зараз одна, поки що зараз ми ось ведемо переговори, вже тиждень безпосередньо для себе робимо внутрішній тендер, шукаємо підрядника, який нам зробить поруч ще одну свердловину. Чому? Тому що ми хочемо якісно так само зробити, як було і перше. Бо якщо ми кажемо про потужності в нас щодо свердловини, зараз у нас це 20 кубів води на годину. Тобто фуру води можна віддавати спокійно. І в 2008 році ми малювали стратегію водозабезпечення міста Радомиш нашою водою. Тобто це 15 кілометрів прокласти трубопровід для того, щоб прямо вода постачалася їм природня, без очисток, без обробок кожному мешканцю районного центру. Але, як завжди, в нас корупція перемагає, і вони сказали, ні, краще ми будемо свої свердловини бурити, і в кінцевому результаті зараз водоканал Радомиш, що він просто вмер, і як такого водозабезпечення в місті взагалі немає. Так само ми вели переговори з власниками, тоді ще це був пан Петро Порошенко, власниками заводу Радомиш, тобто перша приватна броварня зараз там вони знаходяться. Так само вели переговори щодо поєднання води, бо наша вода, ми перевіряли Шульцом, який, можливо, знаєте, в ТРЦ Україна на Перемоги площі. Особисто носили воду, з ним спілкувалися щодо якості для пива. Він зробив пробу, засадив туди дрожжі, сказав, хлопці, якщо чехи таку воду будуть бачити, вони будуть раді, бо досить гарні показники для росту дріжджів, і тоді отримав якісне пиво. Тобто з точки зору виготовлення якихось побічних продуктів, так само, будь ласка, можна. Ну, плюс наявності в нас території, у нас там приблизно є власності десь близько 20 гектарів земельних володінь, які можна перезмінити в будь-яке цільове призначення. Дякую, Михайло. Дякую. Все, вам велике дякую. Подякував. Ну, така історія також, не вистачає якогось пінка для ривка. Пінка для ривка. Не вистачає пінка для ривка. Ну, типа, 10 мільйонів є, прибуток, наприклад, 10-15%. Мільйон маєш на рік. Мільйон на рік там плюс-мінус може вистачати. Да? Типа, щоб. Я знаю власників Моршинської. Ну там зовсім інші люди. Оманьце, то деколи це ж важливо. Ми починали, по-перше, в 95-96-му, де якби вручну закручували перші пляшки, але зрозуміли, що мас-маркет то є мас-маркет. Ну, тобто, коли ти продаєш там, образно, там 100 тисяч пляшок на годину, це не порівняється ні з чим. Уяви собі, да? Ну, тому в них там 70% ринку, розумієш, в Україні. Отже, друзі, в фінал проходить компанія Gate Agency. Вєбрік, я тебе вітаю. Готуйся. Тобі пиз... Так, не можна сказати?
Готуйся, буде динамічний розвиток. Перас парадастра, перас парадастра, так же можна казати, да. Пам'ятайте, я безкоштовно допомагаю розвивати бізнес не просто балачками, а реальною роботою щоденною разом з ними. Ви допомагаєте розвивати офіс трансформації тим, що підписуєтесь на наш патрон, отримуєте оці всі концентровані уколи щастя, вітамінів та енергії, та допомагаєте розвивати суспільство в Україні разом з нами. 20% прибутковість з відео чи 30% дозволить тобі експериментувати значно краще. Ти можеш казати, що це бе, огидно і таке інше. Я зараз наперед кажу. Воно где-то так і було. А нахіра Гаранике Гароти строїть свій відеопродакшн, якщо куча безробітних відеопродакшнів? Якщо йдуть к Вєпріку і хочуть щось у Вєпріка брати, нахіра ви гроїте огород з всією цією історією? Кажете, ребята, от у нас кост, десятка. П'ятерка ваша, тройка наша, двойка налоги. Погнали. Ну, немножко я, и на самом деле большая именно агентская, это сервисная часть. То есть Лена с ними там долго или там тоже. Нет, разумею. Какие, вот фотка сделана на офигенный Canon, офигенным объективом, в офигенном свете. Байвеприк и не байвеприк, яка додана вартість. Процентов, відсотків.